Українське радіо Поділля Центр. Програма «В полі зору». Наш етер триває, і далі у ньому звучить програма «У полі зору». Перед мікрофоном журналістка Ната Поліщук, за режисерським пультом Олексій Харченко. Трансляцію на ютуб-сторінці «Суспільне Поділля» веде Володимир Бохановський. Майже 9 гектарів землі за підробленими заповітами намагалися привласнити на Хмельниччині. Про це йдеться на сайті Головного управління Національної поліції у Хмельницькій області. Слідчі Хмельницького районного управління поліції вже завершили розслідування та направили до суду кримінальне провадження щодо двох голів сільських рад із Дережнянської територіальної громади, які, як з'ясувалося, зловживали службовим становищем і підробляли документи. Посадовиці після смерті кількох самотніх односельців, які за життя не висловили останньої волі щодо належного їм майна, сфальсифікували їхні заповіти на користь своїх родичів та знайомих. Таким чином вони незаконно отримали у власність 3 земельні паї. За такі злочини санкція статті Кримінального кодексу передбачає покарання, і якщо вину очільниць сільських рад доведуть, їм загрожує півроку арешту або обмеження чи позбавлення волі протягом 3 років із забороною згодом обіймати певні посади та штраф. Тож у нашій сьогоднішній програмі говоримо про те, як оформити спадщину на землю, про процедуру, необхідні документи, а також спірні питання. У студію ми запросили Руслану Матущак, заступницю начальника відділу забезпечення якості правової допомоги та підвищення кваліфікації надавачів регіонального центру надання безоплатної вторинної правової допомоги у Хмельницькій області та її колегу Ольгу Глазунову, головну юристку сектору Хмельницького бюро правової допомоги Хмельницького місцевого центру надання безоплатної вторинної допомоги. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Нашим радіослухачам я нагадаю телефон прямого етеру, адже ми працюємо наживо. 61 90 70. Можете також висловлювати думки і надсилати нам свої запитання на Viber 068 79 133 67. Ми очікуємо на ваші повідомлення та дзвінки. Отже, пані Руслано і пані Ольго, інформаційний привід для нашої розмови не вельми втішний. Бачимо про зловживання службовим становищем і підроблення документів права власності на землю. Як прокоментуєте цю ситуацію? Ну, насправді, це випадки не поодинокі. Я думаю, що слідство, якщо буде підстава притягнення осіб до відповідальності кримінальної, то все-таки вони вже направили матеріали до суду, це вже визначить суд, яка буде вина, які епізоди будуть доведені, які будуть злочини доведені, чи це один буде злочин, чи це буде сукупність, можливо, там підробка документів була разом з зловживанням службовим становищем, ще якісь злочини суміжні з ними, це вже буде встановлювати суд. Так. І хотілося б додати, що за приблизними оцінками, приблизно до 15% паїв на полі, вони не мають власника, тобто власники померли, не маючи родичів, або власник невідомий, ну, невідомо, хто є власником. Тому є певна проблема з цим. Хоча в 16-му році були прийняті зміни до законодавства, і для органів місцевого самоврядування спростили порядок оформлення відумерлої спадщини, саме, наприклад, їх звільнили від сплати судового збору за подання відповідно до заяви до суду. Скажіть, будь ласка, відомо, що є різні законні способи отримати право власності на землю, у тому числі успадкувати за заповітом або за законом. Який порядок успадкування землі за заповітом? До слова, у нас є запитання радіослухачки, можемо почути. Мені 67 років. Я хочу зробити заповіт на 2 дітей. Є паї, є будинок. Як краще це зробити? Які є види заповітів? Якщо земельна ділянка перебуває в різних місцях і має різну оцінку. Почули?
тут питання не в тому, які види заповіті. Заповіт буде один. Але просто буде вказано в заповіті, вказується число спадкоємців і спадкодавець, хто що передає. І до числа спадщини входить все належне майно цій пані на момент, коли вже будуть вступати в спадщину діти. Тобто вона сама, як заповідач, заповідає, що вона кому хоче передавати. Єдине, що якщо крім її дітей є ще якісь особи, можуть бути, наприклад, які мають право на обов'язкову частку в спадщині. Ну, ми не знаємо з того, що вона запитала, які там стосунки і що в родині. Ну, бо, можливо, там хтось є на утриманні, хтось не працездатний. Він буде мати право на обов'язкову частку, незалежно від того, що буде написано в заповіті. Ці частки обов'язково враховуються. А так, взагалі, проблем немає. Звертається до нотаріуса, кладає заповіт. Тим більше, зараз в кожної земельної ділянки присвоюється окремий кадастровий номер, тобто щодо визначення об'єктів нерухомого майна в вигляді земельної ділянки проблем не буде. А от кому належить земля у разі, якщо власник не висловив останньої волі, інакше кажучи, не мав заповіту? Як у такому випадку заявити про свої права на спадщину? Оце, до речі, проблема. Тому що якщо немає заповіту, взагалі нотаріуси зобов'язані, коли хтось звертає після смерті, коли хтось звертається, шукати коло можливих спадкоємців, коли навіть є, наприклад, одні родичі звернулися, а нотаріус нічого не зробив для того, щоб знайти повне коло спадкоємців. Таке буває, потім відбуваються довгі судові тяганини. Коли немає взагалі нікого, людина, наприклад, померла сама, після неї ніхто не залишається, спадщина переходить у власність, ну чи там територіальної громади. Як там, незалежно від того, де це майно, основна частина майна спадкового знаходиться. І за тим місцем, останнього місцем проживання особи буде відкриватися спадщина. Або якщо, наприклад, декілька нерухомих об'єктів, то за останнім місцем реєстрації того, хто помер, буде відкриватися спадщина. Ну і, власне кажучи, з відумерлою спадщиною тільки через рік після того, бо є строк звернення до нотаріуса, це 6 до 6 місяців після смерті особи спадкоємці можливі, хто може бути включений до кола спадкоємці, звертаються з заявою про прийняття спадщини. Через 6 місяців після цього, вже після смерті спадкодавця, видається їм правоустановлюючий документ по спадщині, це свідоцтво про право власності на спадщину. І тільки якщо того не було, то через рік територіальна громада може визнати таку спадщину відумерлою. Але для цього потрібно подавати в судовому порядку заяву. Зараз вони звільнені від судового збору, як сказала моя колега. Тобто це вже в судовому порядку. Ну, звичайно, якщо є якісь, скажімо так, недоброчесні окремі посадові особи, які, власне, тим і користуються, знають, що на місці, наприклад, особа дійсно одинока, не мала ні в кого спадкоємця, то, можливо, є якісь махінації. Такі махінації по Україні, вони є не поодинокі, а особливо, коли зараз відкрився ринок землі, дуже багато є і махінацій, і вони були і до того, просто зараз, коли відкрився ринок землі, почався більше, включився, скажімо так, державний контроль, і дуже багато зараз позовних заяв, коли подає Міністерство оборони про те, щоб витребувати з незаконного володіння земельні ділянки. Військова прокуратура теж є позивачами у таких справ. Тут багато таких випадків різних є по землі, тому що, можливо, я так думаю, що це зв'язано з запуском ринку землі. Так, і хотілося б додати на вже проголошене, що дійсно, якщо власник помер, не маючи заповіту, то відбувається спадкування по закону. Є 5 черків спадкоємців, яка спадкує одна за одною. Тобто, якщо є перша черга, спадкує перша черга. Якщо немає першої черги, то спадкує друга черга, це брати сестри і так далі. Ну і ще хотілося б наголосити, бо до нас, до Хмельницького місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги, дуже часто звертаються люди, які думають, що після смерті спадкодавця треба звернутися до нотаріуса через півроку після смерті спадкодавця. Це не є так, бо якщо людина постійно не проживала на момент смерті спадкодавця разом з ним, то він має подати заяву нотаріусу про прийняття спадщини протягом півроку, тобто до півроку з моменту смерті спадкодавця. Якщо ж цього особа не зробила, то спадкувати майно вона може тільки шляхом звернення до суду, якщо суд йому надасть
додатковий строк для спадкування за наявності поважних причин пропуску строку. Ще раз наголошую, до півроку, не через півроку треба прийти до нотаріуса, подати заяву про прийняття спадщини, а після. Багато хто каже, що це дуже великі кошти, люди плутають оформлення свідоцтва, видачу свідоцтва про право на спадщину і подачу заяви. Подача заяви – це не значить, що ви маєте одразу оформити спадкове майно і заплатити всі податки, збори, витрати, цим пов'язані. Це просто треба заяву нотаріусу подати про прийняття спадщини. Якщо людина проживає в сільській місцевості, вона може подати, завірити нотаріально або підписом прирівняно до нотаріального в органу місцевого самоврядування. Ну, саме секретарі посвідчили підпис, що на заяві, що вона приймає спадщину, і вже направити цю заяву за належністю до нотаріальної контори. Скажіть, а коли особа проживала якраз із спадкодавцем, що в такому? Якщо вона проживала і була зареєстрована на момент смерті разом зі спадкодавцем, тобто тоді цивільний кодекс не передбачує цього обмеження піврічного строку. Тобто особа вважається такою, що прийняла спадщину. Але бувають випадки, що людина не спілкується з родичами, тобто вона якби там зареєстрована, але десь проживає окремо, за кордоном, не спілкується і так далі. Тоді просто можуть відбутися таке, що прийдуть, от у нас буквально сьогодні прийшли люди з такою ситуацією, що людина спочатку вона була в АТО, ну, коли помер батько, а потім ну, не займав, скажімо так, цим питанням. Тому в півроку він не подав заяву, прийшла сестра померлого і оформила все майно на себе, як спадкоємець другої черги. Тобто все таке бажано, навіть якщо людина була зареєстрована і проживала разом зі спадкодавцем, бажано звернутися в півроку до нотаріальної контори і все таке завести спадкову справу. Чому так? Тому що це четверта група фактично, а порядок по черговості не може четверта група якби перескочити другу. Так, тобто або першу, ну, тобто з тих, тому четверта група це ті, які спільно проживали, причому там є термін не менше 5 років на час відкриття спадщини. Ну, а вже відповідно перша і друга черга, вони черги вищі, тому такі от випадки часто бувають дійсно. Так. Якщо при успадкуванні деякі документи або найголовніше відомості про земельну ділянку в Державному земельному кадастрі відсутні, як же бути в такому випадку? Це залежить від того, взагалі, що з земельною ділянкою. Буває так, що взагалі земельна ділянка навіть не виділена в натурі, на землі, тобто на території на землі. В такому випадку треба спочатку починати з того, що, ну, наприклад, державний акт є в вигляді сертифікату старого зразка, наприклад. То спочатку треба починати з того, щоб взагалі виділити її в натурі, це треба звертатися в землевпорядну організацію, причому укладати з ними договір таким чином, щоб чітко встановлювати строк, коли це має бути виготовлено. І тоді також потрібна згода суміжних землевласників, але це не означає, що без їхньої згоди, ну, скажімо так, невмотивовано, якщо вони хочуть відмову дати, не можна буде цього зробити, можна буде. Це потрібно виготовити технічну документацію, потім її передати на затвердження вже в ДЗК і органи місцевого самоврядування. Після цього вже можна буде займатися подальшим оформленням і реєстрацією права власності. Такі випадки бувають, дійсно. Так, питання в тому, що якщо у спадкодавця був державний акт земельний старого зразка, але свого часу за якихось причин, ну, майже наразі майже у всіх виготовлені кадастрові номери, але ще трапляються випадки, що коли кадастровий номер не оформлявся, він відсутній, тоді відповідно до змін цивільного кодексу свого часу всі нотаріальні дії мають проводитися земельною ділянкою, якою визначені межі і присвоєний кадастровий номер. Тобто спочатку треба виготовити документацію землеустрою щодо відновлення або встановлення меж земельної ділянки для присвоєння кадастрового номера. Присвоюється кадастровий номер, який вноситься в Державний земельний кадастр, і після цього вже нотаріус зможе видати свідоцтво про право на спадщину. Радіослухачів хвилює питання, як оподатковується майно, і ви сьогодні згадали, зокрема, земля отримана в спадщину. Хто звільняється від оподаткування, хто навпаки має сплатити кошти та в якому розмірі? Якщо ще залежить від того, чи це резиденти держави чи ні, України, якщо це не резидент 18%, якщо це резиденти держави звільняються від оподаткування, це перша і друга ступінь родичі першої і другої ступені спорідності. Також можуть бути звільнені від земельного податку це особи, які мають посвідчення чорнобильця або інваліди. Але також тут важливо, що
і пенсіонери можуть бути. Це вже буде в кожному випадку встановлюватися окремо при оформленні тої чи іншої земельної ділянки вже безпосередньо нотаріуса. Бо є різні випадки, дійсно люди плутають, що таке оподаткування саме землі як спадщини, і що таке земельний податок як такий. Це різні речі, бо ще є земля, яка орендована, ну тобто є різні порядки, це різні речі. Дійсно, порядок оподаткування саме землі як спадкового майна, то тільки таке, як я кажу, оце ці особи звільняються. Так, а що до суми? А там сума в відсотках. Якщо от ті, хто буде сплачувати, це буде відсоток, визначається грошова оцінка, проводиться обов'язково земельні ділянки, і вже в відсотках від неї, от 18 для нерезидентів, 5% для резидентів, вже тоді сплачується, сума буде вже визначена. Ми сьогодні говорили про те, що може бути кілька спадкоємців, а земельна частка одна, бо, наприклад, пай один. Як тоді передати у спадщину? Вже колега говорила, в принципі, це не є проблемою, тому що вони спочатку, в принципі, всі вступаються, буде спільна власність на цю земельну ділянку, тому що потім, якщо ще хтось з них помре, буде якби дроблення таке. Спочатку вступають всі в спільну спадщину, спільно буде спадщина, а потім вже буде, після того, коли вже будуть визначені кадастрові номери, вже можна буде за окремими цивільними угодами розподіляти. Але це все буде після того, коли буде видалено спочатку свідоцтво на всіх. Особам видається так, особам видається свідоцтво на право частку в спадщині, там визначається частка, ну, відповідності до кількості спадкоємців, там одна друга, чи одна третя, чи одна четверта. І потім особи спадкоємці, вони можуть, коли вже отримали ці свідоцтва від нотаріуса, оформити нотаріально посвідчений договір щодо поділу земельної ділянки. На підставі цього договору виготовляється земельна документація щодо поділу земельної ділянки, і далі люди відповідно, ну, там присвоюються кадастр номери цим земельним ділянкам і вже реєструються речові права відповідно до власника. Ну, а якщо хтось хоче відмовитися від спадщини, він в цьому законом не обмежений, він може до видачі свідоцтва про право на спадщину відмовитися від своєї частки в спадщині. Потрібно подати теж окрему заяву до нотаріуса. Але треба зауважити, що йому треба це вирішити до півроку, да. До спливу півроку вже, а потім відмовитися не можна. Не можна. Роз'ясніть питання успадкування земельної ділянки, яка перебуває в оренді або на неї встановлене право користування іншою особою. Чи є смерть, наприклад, підставою для припинення такого договору? Наприклад, якщо пай був орендований, а той, хто успадкував цю земельну частку, не хоче вже надавати її в оренду. За загальним правилом такого немає, це потрібно, але якщо в договорі, конкретному договорі, було прописана така підстава розірвання договору, припинення, верніше, договору, як смерть орендодавця, то тоді договір припиняє свою дію. За загальним правилом не припиняє і не може в односторонньому порядку такий договір бути розірваний тільки за згодою сторін або через суд. А от з практики як найчастіше буває? Через напевно, суд. Не прописують, так? Не як? Прописують і частіше всього в судовому порядку. У нас навіть колись це питання з практики, дійсно звернулася людина, спадкоємець, онук, помирили дідусь, бабуся, лишили заповідне онука, в тому числі щодо земельних ділянок. І виявилося, що додаткові договори до договору оренди дідусь, получилося, підписав вже після смерті, бо було прізвище дідуся, ну, якби склад на нього цей додатковий договір щодо подовження договору оренди, але на той момент підписання реєстрації цього договору оренди дідуся вже не було місяць. Як вже вихто, людина зверталася до суду, щоб визнати недійсним цей договір оренди. А чи є відмінності при успадкуванні земельної ділянки під забудову або садівництво та землі якраз сільськогосподарського призначення? Ну, таких аж дуже суттєвих відмінностей немає. Єдине, що якщо це, наприклад, була успадкована, спочатку був такий закон, що земля йде за будівлею. Тобто, якщо спочатку був успадкований будинок і під ним земля, наприклад, не була успадкована, то вона потрібно буде, будинок все-таки вступає особа на будинок у спадщину, а вже потім земля або в судовому порядку, ну, треба дивитися, як, що по документах, і, тобто, земля за будівлею. Ну так, і ще можна додати, що з 1 січня 2022 року набрав чинності закон України про внесення змін до податкового кодексу та деяких інших законодавчих актів щодо забезпечення збалансованості бюджетних надходжень. І, зокрема, згідно з цим законом, звільняється від оподаткування земельним податком, зокрема, дачні і садівничі земельні ділянки, землі запасу, невитребувані паї, ну, деякі паї, що знаходяться в оренді, і землі передані в оренди, суборенди, емфітезис, інше користування.
Я нагадаю нашим радіослухачам телефон прямого етеру, якщо вас цікавить питання нашої сьогоднішнього ефіру 61 90 70. Можете також висловлювати думки і надсилати свої запитання на Viber 068 79 133 67. Ще таке питання. Які проблеми успадкування земельних ділянок на території тимчасово окупованій? Наприклад, громадяни, які переїхали вже 8 років тому на Хмельниччину, але на Донеччині залишилися їхні старенькі родичі. Вони написали заповіт, але є перешкоди для успадкування земельних ділянок на тимчасово непідконтрольній Україні території. Дуже часто перешкодою стає те, що документи про смерть особи на непідконтрольній території, вони на території України не визнаються, тому що їх видають органи того ж самого РАЦУМ, так, які ми вважаємо, що вони працюють зараз нелегітимно. І тому потрібно через суд встановлювати факт смерті особи спочатку, а тоді звертати вже до нотаріуса. Але зараз спрощено порядок, бо якщо раніше треба було звертатись, шукати виходи, щоб звернутися на території, де помер спадкодавець, то зараз це можна зробити, наприклад, в Хмельницькому. Кому звернутися, тільки маючи свідоцтво про смерть або встановлене рішення суду про визнання факту смерті особи. До нас, до речі, дуже часто звертаються такі люди, зокрема внутрішньо переміщені особи, які наша категорія земників, і вони мають дійсно в суді підтвердити смерть спадкодавця. Для цього, основним документом, що підтверджує смерть на непідконтрольній території, є довідка медичної установи, встановленої форми про смерть. Людина звертається до суду, при цьому вона звільнена від сплати судового збору за подання такої заяви, і рішенням суду встановлюється факт смерті відповідної особи. Далі це рішення реєструється в РАЦІ, відповідно вноситься актовий запис про смерть. Далі особа звертається до нотаріуса з заявою, що вона приймає спадщину. Раніше свого часу була прив'язка по територіальності, це мали робити певні нотаріуси на приближених, скажімо так, територіях. Зараз людина може звертатися незалежно від місця знаходження спадкового майна, тобто може подати, наприклад, заяву в Хмельницькому до нотаріуса, що вона приймає спадщину, надати відповідні документи. Єдине, звичайно, якщо людина встигла з собою забрати ці правовстановлюючі документи, так нотаріус відкриє спадкову справу. Буде тільки проблема, якщо людина не змогла цього зробити, тоді ще треба підтверджувати наявність спадкового майна або визнати в судовому порядку право власності в порядку спадкування. У нас є коментар голови Хмельницької громадської організації «Захист та збереження землі», колишнього політв'язня Кузьми Матвіюка, який тему «Земля у спадок» розуміє у ширшому контексті і послідовно виступає, зокрема, проти продажу землі. Пряма мова. Земля – це те, що ми отримали, щоб передати майбутньому поколінню. Це результат великої праці десятків поколінь українців і високої їх землеробської культури. І ми повинні її не знівечити там гербіцидами, радіонуклідами, а ми повинні її покращити і передати нашим дітям у спадок, щоб вони могли де жити, де народжувати дітей. Як казав Чингіз Айтматов, що нації хочуть бути не тільки ситими, а і вічними. Якщо ми не передамо йому спадок землю, тоді вибачте, а як буде далі? Вони з'їдять за рік, за два ті гроші, які вони отримають, а далі все вже в них немає ні території, ні засобів для існування. На земній кулі є цілі войовничі народи, які вважають, що краще видерти засоби існування в іншої людини, ніж самому трудитися. Вони давно кинули боком на наші чорноземи, і вони дійшли до висновку, що завойовувати – це не зовсім надійно. Тому що завоювати і весь час потрібно бути насторожі. Тому що цей народ може організуватися, отямитися, появиться нове покоління, відніметь революцію і верне собі землю. І ніхто не буде мати претензій до нього. Якщо ж купити, то це все затвердиться документально, і тоді вже ніяка революція не допоможе. Тому що навіть демократичні країни кажуть, слухайте, а що за революція? А що виганяєте тих людей, яким ви продали землю і проділи, і пропили. Агресор переконався, що краще землю купити. І оце, що офіційно прийнято на законодавчому рівні, продавати землю, а через рік, через
два. Це навіть мови не може бути, що вони проголосують і зроблять такий закон, що можна продавати іноземцям, то це найбільший злочин, який тільки можна придумати. Нас дурить в теоретичному плані. Земля повинна бути товаром і так далі. Земля – це не товар. Земля – це дар Божий, даний всім людям. Сонячне світло, повітря, вода і земля – не можна цим даром торгувати. Земля – це не товар. Товар – це чоботи, якщо ти пошив своїми руками. Це табуретка, яку ти зробив своїми руками. Ти можеш, певна річ, її продавати, ставити ціну. А земля – це наше життєве середовище, його продавати – це великий злочин. Як ви бачите передати землю у спадок, оцю тезу, якісь конкретні кроки? Так як інші народи вибирають в своїй державі управління, а керівники держави – це наймані працівники, які працюють в цій установі для свого народу. Так ось першим кроком, мені бачиться, це ми повинні як народ, як нація обрати довірених собі людей, які би вболівали за нашу землю, за Україну. Це перше. І це буде українська держава, номінально вона є. Її потрібно наповнити українським змістом. Держава повинна у своїй власності мати землю, так як написано у 13 статті нашої Конституції. Земля, надра – це є власність українського народу. Те, що вже сьогодні там по 2 гектари мають, їх можна не зачіпати. Можна тільки встановити право і забезпечити. Це право, щоб людина, яка хоче позбутися землі, яка не бачить себе на землі, вона здала її державі або територіальній громаді і отримала за неї не ринкову вартість, там 300 доларів, як спекулянти вже наставили кишені, а щоб вона отримала номінальну вартість. То так, як американці роблять. У них земля продавалася, у них після війни десь 4% було тільки у державній власності, а решта 90% була у фермерів, ковбоїв. Але держава побачила, що небезпечно для держави. Вона не робила там колективізації, вона почала купляти в людей землю. На сьогоднішній день в Сполучених Штатах Америки більшість землі знаходиться у власності держави. І держава тепер цю землю надає у користування або в оренду. І ось так і наша держава, ставши розпорядником всенародної власності землі, тоді була б продовольча безпека. І наші діти, наші внуки мали би жити. У вас є земельні ділянки у власності? Так. Вам їх передали батьки, чи, можливо, ви придбали? Це емоційна історія. В селі Ільяшівці є таке урочище, пасіка скарбова вона називається. І там були поля мого рідного діда. В нього було 10 десятин. Він був бідний, тому що все це руками робилося, але в нього землю забрали, розкуркулили і вигнали з хати. Це в 30-му році було. І в нього в 7 дітей вижило тільки двоє, моя мати і дядько. Але там була його земля. Там він розбивав кожну грудку. І ось коли почалось створювати фермерське господарство, то якраз виявилося так, що оцю ділянку було виділено в моєму селі для створення фермерського господарства. І я тоді написав заяву, і мені держава, не дідоня передав безпосередньо ту ділянку, а держава передала мені, і вона зараз моя. Хотіли б ви її заповісти вашим дітям, онукам? Як би бачили би далі вона? Я би хотів, щоб мої діти і онуки брали зброю, коли хтось посягне на їхню цю землю. А продати цю землю, то це тільки в страшному сні. Це був коментар голови громадської організації «Захист та збереження землі» колишнього політв'язня Кузьми Матвіюка. Повертаємося до розмови у студію, і одразу у нас є телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хочу вас запитати, у мене документи на землю оформлені повністю, а не внесений кадастровий номер у сам реєстр. Як бути, як його внести? Документи Дякуємо. Я оформляла ще в 2014 році. Дякуємо вам за запитання. Слухайте. Я так зрозуміла, що всі документи є, немає кадастрового номеру. Це не проблема, звертатися потрібно з заявою до ДЗК, Державного кадастру. І буде, якщо дійсно всі документи в нормі, бо можливо, я ж не знаю, які там, буває так, що людина думає, що там все в нормі, а там ще чогось не вистачає, то тоді потрібно вияснити це питання дійсно через органи Державного кадастру, і цей номер буде присвоєно.
Пані Руслано та пані Ольго, з якими ще проблемними земельними питаннями до вас найчастіше звертаються, от якраз за правовою допомогою? Ви питання сьогодні вже так багато розповідали зі своєї практики. Ну, по-перше, відколи запустився ринок землі, дійсно дуже багато питань. Це і додаткові строки, тобто продовження строку для прийняття спадщини, тому що люди вже сказали, колега дуже часто плутають, що таке до 6 місяців, після 6 місяців. Дуже багато є розбіжностей у документах, тобто у паспортних, в паспорті, наприклад, і в документі про право власності буває розбіжність в документах, особливо старих зразків, старих документів, наприклад, свідоцтво про народження, неможливо встановити родинні відносини, і в такому випадку нотаріус відмовляє у видачі свідоцтва про право на спадщину. Це так само звертаються часто, коли є накладка земельних ділянок або подвійна видача однієї тієї самої земельної ділянки пільговим категоріям, тобто атошникам, наприклад, так, особам видається одна і та сама земельна ділянка. Є моменти, коли дійсно недооформлено або взагалі відсутні правоустановчі документи, в принципі, загублений чи ще, що це в судовому порядку встановлюється, тобто питань дійсно дуже багато. Так, ну також люди звертаються, якщо, наприклад, колись видавався державний акт на землю і він був виданий з помилками, тобто прізвище, ім'я, по батькові особи не відповідає паспортним даним. До нас звертаються такі особи, ми допомагаємо суді встановити факт належності, правовстановлюючи документи саме цій особі. Дійсно, звертаються з перетинами земельних ділянок, коли є накладка, і відповідно до змін в законодавстві, що набрали чинності у 2019 році. Зараз скасування державної реєстрації земельної ділянки можливо тільки з припиненням права власності на цю земельну ділянку. Тобто, якщо неправильно була внесена одна з ділянок, тобто треба скасувати державну реєстрацію цієї земельної ділянки в Державному земельному кадастрі, а також скасувати документ через передачу акт, що слугував підставою видачі цього документа на права власності. Відбуваються такі судові засідання. І ще хотілося попередити, бо у нас неодноразово звертались особи, які видавали нотаріальне посвідчення довіреності на інших осіб. І вони не звертали увагу, що вони видають цю довіреність не тільки на оформлення, скажімо так, виділу цієї земельної ділянки, оформлення прав власності, реєстрації в реєстрах, але там стояла фраза з правом продажу земельної ділянки та отримання коштів. От буквально на днях нещодавно до нас звернулася чергова така особа, яка не звернула на це увагу. Да, дійсно, по довірності була оформлена ця земельна ділянка, виділена у власність і продана. Кошти, відповідно, ця людина не побачила. Визнавати недійсними такі угоди дуже важко, оскільки людина дала нотаріально посвідчену довірність, тобто вона дала згоду на продаж цієї земельної ділянки, розпорядження цими коштами від продажу земельної ділянки. Якщо вона не перебуває на обліку, наприклад, як психічно хвора особа, довести щось судді майже неможливо. Тому ще раз звертаємо увагу, якщо ви даєте людям довірність на, наприклад, там на отримання орендної плати за земельну ділянку чи на оформлення земельної ділянки, будь ласка, звертайте увагу, які самі повноваження ви даєте своєму представнику. Як звертатися до вас, радіослухачам, зокрема, якщо у них з'явилися запитання і їм потрібна правова допомога? Вони можуть звернутися до нас за адресою Хмельницького місцевого центру. Це Хмельницький місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Ми знаходимося у Хмельницькому за адресою вулиця Соборна, 75, другий поверх. Це на площі напроти обласної державної адміністрації. І наостанок поінформуйте, які нововведення очікуються у 2022 році. Ви вже частково зазначили саме в земельній сфері, в законодавстві, на які слід звернути увагу. Ну, по-перше, потрібно дооформити, хто ще не дооформить, тому що з 1 січня 2025 року ті земельні ділянки, які не дооформлені, не будуть визнаватись такими, якби незатребуваними. Вони перейдуть до територіальної громади, і вже потім, навіть якщо вони довгостроково в особи в користуванні, вона не оформлена, це не буде правовласності. Правовласності перейде до територіальної громади. Тобто звертаємо увагу, що потрібно дооформити правовласності, в кого це ще не зроблено. Буде зараз є тільки ще проект, але цей проект на розгляді Верховній Раді про те, що хочуть заборонити безкоштовно, по-перше, вона є безкоштовна, дійсно безоплатна приватизація земельної ділянки для громадян, тобто за цільовим призначенням є різні категорії, хочуть заборонити, тому що дуже багато махінацій відбулося за останній час, і держава втратила багато земель шляхом таких
ну, скажімо так, правочині не зовсім законних з точки зору права. І з 27 травня вже контроль за охороною земель перейде до територіальних громад, а поки що його здійснює ще органи Держгеокадастру. Так, і особливо хотілося наголосити, що це стосується щодо необхідності до оформлення до 2025 року. Це особливо стосується власників паїв, в кого ще хто користується земельними ділянками на підставі сертифікатів. Бо цей сертифікат, ну, право власності, скажімо так, на земельну ділянку має бути зареєстровано по Державному земельному кадастру і в реєстрі речових прав на нерухоме майно. Якщо особа, маючи сертифікати, навіть кадастр номер цього не зробить, то, як вже було сказано колегою, ця ділянка буде вилучена на користь держави. І підсумовуючи тему нашої розмови якраз про успадкування, про оформлення спадщини на землю, що би ви ще порадили нашим радіослухачам подбати, можливо, завчасно про заповіт, так і поміркувати про інші документи, аби вони були в належному стані? Ну, по-перше, звичайно, що такі ще за життя, можливо, дійсно потрібно подумати про те, щоб потім не було в дітей ніяких сварок між собою і так далі, все-таки подумати, як дійсно заповісти те чи інше майно, оформити все-таки заповіт, якщо щоб потім, ну, як то кажуть, не виникало якихось суперечностей, дооформити документи на землю, в кого ще не оформлено, щоб не вийшло так, що дійсно діти залишаться без землі, воно перейде на користь держави або буде визнано відумерло. Ну і, звичайно, довіреності акуратно перевіряти. Дякую вам за участь в етері та детальні роз'яснення. Нагадую, гостями студії сьогодні були Руслана Матущак, заступниця начальника відділу забезпечення якості правової допомоги та підвищення кваліфікації її надавачів регіонального центру надання безоплатної вторинної правової допомоги у Хмельницькій області, та Ольга Глазунова, головна юристка сектору Хмельницького бюро правової допомоги Хмельницького місцевого центру надання безоплатної вторинної допомоги. Для вас також працювали журналістка Ната Поліщук, звукорежисер Олексій Харч. Трансляцію на ютуб-сторінці «Суспільне Поділля» забезпечував Володимир Бохановський. Бажаємо вам гарного вечора і до нових зустрічей на хвилях Українського радіо «Поділля». Програма «В полі зору».